що ми отримуємо разом з роботом в коробці. Розглянемо, що ми отримуємо в упаковці разом з самим роботом-газонокосаркою 6-ї серії. Роботи-газонокосарки нового покоління, тобто iMove 5, iMove 6, iMove 7, йдуть в однаковій комплектації. Тому, в принципі, розглянувши одну модель, ми зрозуміємо, що ми отримуємо разом з іншими роботами. Перш за все, коли ми відкриваємо коробку, ми бачимо спеціальний шаблон для полегшення прокладання кабеля. Цей шаблон розрахований для того, щоб людина самостійно могла зручно і швидко встановлювати робота-газонокосарку. Будь ласка, не загубіть ці шаблони, не викидайте одразу їх з упаковкою, для того, щоб у вас була можливість встановити робота-газонокосарку. Тут ми, що ми можемо бачити? Це сам пристрій робота-газонокосарка, а також матеріали для встановлення базової станції, базову станцію і блок живлення. Також в комплекті йдуть інструкції, коротка інструкція по встановленню, а також інструкція користувача. Сам робот-газонокосарка постачається в зібраному вигляді. Він частково заряджений, тобто рівень заряду 20-30%. Далі витягуємо інше пакування. І ми бачимо базову станцію з основою і тією частиною, де розташована плата керування. В комплекті також постачається кабель. Для того, щоб це кабель-подовжувач, для того, щоб з'єднати базову станцію з блоком живлення. Блок живлення. Прошу звернути увагу, що блоки живлення відрізняються для роботів 5, 6 та 7 серії. Тобто для 5, 6 серії він йде трохи меншої потужності 160 Вт, для роботів 7 серії цей блок живлення потужністю 210 Вт. Теж дістаємо його. В комплекті також йдуть кілочки для фіксації базової станції, тільки базової станції, а також комплект запасних ножів. І тепер ми бачимо повністю базову станцію. Базова станція складається у нас з частини, в якій розташована електроніка, а також йде підключення проводів та блока живлення. Також на базовій станції є порт для заряджання робота-газонокосарки. Він автоматично заряджається, коли це потрібно, під час косіння, або в автоматичному режимі, або коли розташований на базовій станції. Також прошу звернути увагу, що базова станція має в основі прокладені дроти. Звертайте увагу під час встановлення, чи ці дроти правильно вкладені в основу, тому що це може вплинути на подальше функціонування робота-газонокосарки.